Інформаційну бомбу підірвав цього тижня Денис Шмигаль. Попередив, якщо нічого не робити, через 15 років не буде пенсій. Що мав на увазі прем'єр? І що вже зараз варто робити молодим українцям, аби не голодувати в старості? Інна Томіна знає. Доходи падають, чорна фінансова діра росте. Пенсійний фонд фактично банкрот. На сьогодні держава його дотує на 40%. Аби заплатити людям пенсії цьогоріч, треба 480 мільярдів гривень. Із бюджету дають 190. І цифра щороку збільшується. Тож, якщо нічого не змінювати, нинішня молодь у майбутньому може лишитися взагалі без пенсій. Ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років 15. Це, звичайно, математика, економічна демографія. Бо населення старіє, працювати нема кому. І це не лише український виклик. Взагалі у світі є три рівні пенсійного забезпечення. Солідарна система, обов'язкове накопичення і добровільні внески. У нас працює тільки перший. І лише 5% українців добровільно відкладають гроші собі на старість. Чому? Тому що завжди існує потреба витратити ці кошти сьогодні. Да? Як каже, якщо мама скаже, що ми купуємо що там, телевізор, ну будемо його купувати. Да? Тож потрібна дисципліна, да? Для того, щоб відкладати собі на майбутнє. Роблять це не всі. Тому у такому випадку і запроваджується ця обов'язкова система. Хочеш, не хочеш. А маєш. Відкладати, але не зберігати гроші вдома. Це правило пані Світлани. Вона мати 4 дітей. Зараз їй 59. Жінка вже двічі пробувала вийти на пенсію. Але спочатку для пільгової їй не вистачило дітей. Сказали, що я маю мати 5 дітей. Потім, уже щоб зібрати необхідні 27 років стажу, у трудовій книжці не знайшлося потрібних 2 літер. Якась людина в 93-му році, там, скажімо, в відділі кадрів, не поставила мені 2 літери, ПР, приказ. І я тепер повинна знайти якихось свідків, які, мабуть, вже... Або судове рішення, щоб вони мені підтвердили цей стаж. Аби в дітей не було таких проблем, пані Світлана вирішила відкрити їм пенсійні поліси. Справа хоч і ризикована, але потрібна. Вони можуть відмовитися від філіжанки кави, вони мають її так і випити, але завдяки цим незначним коштам, в такому віці, як я, вони можуть бути забезпеченими людьми. То куди ж нести свої гроші тим, хто хоче заощадити на безбідну старість? За даними Нацкомфінпослуг, нині у нас зареєстровано кілька десятків недержавних пенсійних фондів. Їх існує на сьогодні більше 60. Яка велика перевага? Ну, по-перше, можна відкладати будь-яку частинку своїх заощаджень. Хоч 1 гривню. І це надає можливість дивитися на те, які результати. А вони будуть кращими, якщо відрахування ви почнете замолоду. Тим часом влада давно обіцяє кожному присвоїти окремий пенсійний рахунок. Ми будемо створювати накопичувальну пенсійну систему вже з наступного року, тобто кожен з вас зможе накопичувати собі пенсію і буде мати якусь невелику пенсію соціальну, як в розвинутих країнах, яку дає держава, і далі мати уже свої кошти такими, якими ви їх собі створите. Тобто з вас будуть вираховувати гроші до пенсійного фонду двічі. Одна частина йтиме в солідарну систему, а друга – накопичуватися. В уряді хочуть, щоб платили всі – і роботодавці, і працівники. І відсоток, який планує держава на першому етапі запровадження такої системи, відраховувати невеликий – 1-3% від заробітної плати. У парламенті лежить 2 варіанти такої реформи. Поки за жодну детально не бралися. Та економісти до депутатських пропозицій ставляться скептично, бо жодна країна не робить таких масштабних реформ у часи кризи і високої тінізації зарплат. Тому що накопительні, государственні пенсійні фонди повинні куди-то вкладати ці гроші. Якщо в кризі всі активи падають в ціні, все валиться. Да? Ну куди вони будуть вкладати? Якщо вони будуть вкладати облігації внутрішнього государственного займу, значить, рано чи пізно государство може просто наложити лапу, скажімо так, на ці гроші. Если вкладывать в иностранные ценные бумаги, как это предлагают сейчас некоторые эксперты, то это фактически мы за счет своих денег будем инвестировать в чужие экономики. То що ж робити українцям, поки можновладці вирішують долю їхніх пенсій? Відповідь очевидна. Краще покладатися на себе, аніж сподіватися на державу, і таки відкладати гроші на старість. Інна Томіна, Василь Мінавщиков та Вадим Ривун. Подробиці тижня, телеканал Інтер.